Гімнастика, фізичні вправи та ходьба мають міцно війти в повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатні здоров'я та повноцінне і радісне життя. Це слова давньогрецького лікаря та філософа Гіппократа. Ми ж переконані, наше здоров'я залежить, зокрема, і від того, що ми їмо і чим користуємось. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і у цьому випуску побачите. Чи дійсно м'ясо індика найкорисніше і чим воно відрізняється від іншої птиці? Корисні прянощі чи хімія? Яку приправу продають нам у магазинах? Як не натрапити на крем для рук з ефектом швидкого стягнення шкіри та з отруйними компонентами? Готуй сані влітку, обираємо безпечний обігрівач. Та які схеми використовують шахраї, аби поцупити гроші з банківських карток? Менше 1 кілограму індички за рік в середньому вживає кожен українець. Це у 20 разів менше, ніж, наприклад, свинини. Її у нашій країні їдять близько 19 кілограмів на рік. Хоча чимало фахівців одностайні, індичка корисніша за більшість інших видів м'яса. Чи так це насправді? У чому її унікальність та усі секрети вибору якісного м'яса птиці? Далі у сюжеті. Індичка – це не лише головна страва американського дня подяки, а ще й м'ясопомічник для тих, хто намагається схуднути, та людей зі слабкою системою травлення, запевняють дієтологи. От малих дітей його можна вводити в раціон до пожилих людей, коли пищеварительна система вже ослаблена. І свинина, і телятина, і яловичина перетравлюються значно гірше, ніж м'ясо птиці. Звичайно, можна придбати й курку, але... Індиче м'ясо, воно надзвичайно багате на повноцінний білок, мікро-макроелементи і вітаміни. М'ясо качки теж поступається, адже вживаючи індичку, менший ризик зараження інфекціями, які переносять птахи. Індичка рідше всього от може бути носієм оцих токсикоінфекцій і токсикозів. Качки, вони часто є носіями сальмонельозу, бо вони тут така в них природа, то от індичка цим відрізняється. Та аби від вживання індички була користь, а не шкода, варто врахувати основні правила її вибору. Перше – вік птиці. Вона має бути не надто молода. Більш повноцінне, більш багате на мікро-макроелементи, на білки, менше води. От у м'ясі десь близько там 7-8 місяців. Правило друге – колір. Колір або світло-рожевий, або рожевий, або ближче до червоного, а навіть має бути однорідний. Як тільки колір там більш темний, там менш темний, особливо якщо з'являється там зеленуватий, якийсь відтінок, це м'ясо не можна купувати взагалі. Правило третє – уважно роздивляємось суглоби. Вони, як і м'ясо, мають бути однорідного забарвлення. Суглобові поверхні не блискучі, закровавлені, мають теж ослизнені або матові. Також таке м'ясо не свіже, бо сумнівної свіжості. Четверте. М'ясо не має бути закривавлене. Це значить, птицю неправильно забили або вона була хвора. Кров має лужну реакцію. Кров дуже поживна, в ній дуже швидко розвиваються мікроорганізми, а це продукт, в принципі, швидко псувний. І навіть якщо це свіже м'ясо, але ми бачимо, що воно погано знекровлене, його не можна купувати. І п'яте – це традиційна перевірка м'яса натисканням. Якщо виїмка швидко піднімається, м'ясо свіже, якщо ні – сумнівної свіжості. Індичка не має продаватися з прилавку без холодильника. Аби отримати максимальну користь від вживання індички, її варто насамперед зварити, переконують дієтологи. Приваріть, бульйон сліть. А далі готувати можна, тушити можна, запікати, навіть можна слабенько так поджарити і отримати то блюдо, яке ви хочете. М'ясо індика багате на білок, тож ним не рекомендують зловживати людям з подагрою та нирковою недостатністю. Як не стати жертвою шахраїв, які полюють на гроші з чужих банківських карток? Дивіться у кінці цього випуску. Погляньте, яке різнобарв'я. Це все приправи, які нам пропонують придбати чи не у кожному магазині. Який інгредієнт робить таке жовте забарвлення? Яка з цих приправ фарбує пальці? Та чому частина з них призводить до звикання? Та як обрати якісну з натуральними спеціями? Дивіться далі.
Камил Джон торгує спеціями уже 12 років. На його прилавку прянощі з Індії, Єгипту, Азербайджану, Туреччини, Грузії, але переважно з Узбекистану, звідки чоловік родом. З прянощів він сам робить універсальні суміші. Камил Джон запевняє, приправа, яка найкраще збагатить смак усіх гарнірів, це суха аджика. У ній цілих 16 натуральних інгредієнтів. Хмелі, сунелі. Там паприка є, сладкий перець, натуральний чеснок там додається, там коріандр, зіра, тмін додається і трави різні там. Орегано, майран, петрушка, укроп, ну і томатну пасту додає. Які ж універсальні приправи нам пропонують у торгівельних мережах, з'ясуємо прямо зараз. Купуємо кілька зразків і досліджуємо склад. Перший зразок – приправа куряча універсальна. Така приправа куряча, вона повинна містити досить велику кількість прянощів. Тут в даному складі з тих прянощів ми можемо бачити тільки куркуму, чорний перець, смелений часник, цибулю і зелень петрушки, більше нічого. Тобто лише 6 натуральних інгредієнтів. Та виробник не лише зекономив на прянощах, а ще й додав у склад речовину, яка призводить до звикання. Підсилювачі смаку та аромату, о Боже мій. Ви знаєте, це коли читаєш і бачиш будь-які продукти, включаючи ось такі, значить, це дійсно є глютамат натрію, тут навіть декілька їх є, інозіат натрію, гуаінат натрію, тобто така велика кількість підсилювачів лише буде призводити до того, що людина знову захоче купляти таку приправу. Далі досліджуємо склад приправи 10 овочів. То овочами тут і не пахне. Запах створює ароматизатор, а смак – підсилювач смаку. У нас тут з'явився крохмаль кукурудзяний. У нас тут з'явився ароматизатор невідомо який. Значить, це хімічного походження ароматизатор. Це взагалі не написано навіть що. Ну, підсилювачі смаку знову ж ті самі є. Приправа 12 овочів – аналогічна. Ситуація. Підсилювачі смаку та аромату, ми бачимо крохмаль картопляний, ми бачимо барвник. Вони не повинні бути. Запам'ятайте ці інгредієнти. Якщо вони є у складі, приправу купувати фахівці не рекомендують. До складу інших трьох спецій у фахівця претензій не виникло. Ось, наприклад, приправа шашлик. Часник, сіль, коріандр, перець червоний, чорний перець, цукор, морква, гірчиця, майоран, запашний, ялівець, мускатний, горіх, лавровий лист. В принципі, все те, що може бути. Тобто повністю натуральні всі інгредієнти, які входять в цю приправу. Без хімії – приправа куряча та хмелі-сунелі. Виробник дозволяє побачити безпосередньо сам зовнішній вигляд цієї спеції. А бачити колір приправи дуже важливо під час вибору. Ось, наприклад, зверніть увагу на забарвлення усіх наших зразків. Яскравий жовтий колір – це барвник штучного походження, запевняє фахівець. Та ще й перша жовта приправа виявилася дуже дивною на дотик. Якщо, дивіться, візьму так у руку, і таке враження, наче пісок. Тобто, все-таки, щось тут таке додали, ну і сіль, в принципі, є. От, але неприємно на дотик. Та це ще не найгірше. Кілька секунд приправа була на пальцях і вже їх пофарбувала. А потім все в організмі людини накопичується. Наступні жовті приправи спантеличили своїм запахом. Ну, як для мене, як тухлих яєць. Барвник, який дається, він хімічний. Щодо натуральних приправ, фахівець радить купувати ті, які не дрібно помелені. Тому що, якщо частинками, ми можемо швидше побачити склад. Те, що входить безпосередньо. Отак помололи, ну є, там відчувається один з основних, там, наприклад, прянощів, а інших ми не знаємо, чи дійсно виробник казав ті прянощі, які записані в складі, чи їх взагалі немає. Щодо набору спецій, наприклад, для салату краще обирати ті, які мають у складі. Куркуму, карі використовуємо, щоб вона була золотиста, красива, цвітом вийшла. А для м'яса в основному красний, там паприку, помідори, красного перця використовуємо, базилік, орегано, тим'яна можна, майорана можна, петрушку, укропа. І вона виходить отак, і ми туди додаємо жареного кунжута. А для любителів гострих приправ краще обирати спеції зі спекотних країн – Індії, Африки та Південної Америки. Далі у випуску. Який обігрівач найбільш економний та безпечний? Яких компонентів не має бути у якісному кремі для рук? Та як не стати жертвою шахраїв, які полюють на гроші з банківських карток?
Свербіння, лущення, почервоніння, насип та набряк. Такими можуть бути наслідки користування неякісним кремом для рук чи тим, який не підходить вашому типу шкіри. Який крем зволожує, та цей ефект швидко зникає і відбувається стягнення шкіри? А також, що у складі крему справжня отрута для організму, розкаже Віта Пузіна. Говорять, доглянуті руки – візитка кожної жінки. Саме у Франції почали піклуватися про їх стан. Нині ж кожна дівчина-жінка доглядає за шкірою рук. Але такий захист може спричинити неприємні наслідки. Саме просте – от роздраження при нанесенні крема, да, некачественного, або, якщо є алергічні реакції, більш пізні реакції в виді дерматиту і екземи кістей рук. Особливо алергікам потрібно бути обережними при виборі косметичного засобу, адже навіть при першому нанесенні можна отримати побічні ефекти. Це спричиняють хімічні речовини, які знаходяться у складі крему. Основні вещества, які викликають алергічні контактні дерматити, це формальдегіди, їх производні, катон-СІДЖІ, квантеріум, да, тобто це дополнительні добавки, презерватив, які знаходяться в составі крема для улучшення свойств самого крема. Склад крему для рук залежить від його функцій. Креми бувають різні за своїм типом – захисні, зволожуючі, пом'якшуючі, живильні. Головна складова засобу – жирова основа разом з водою. І недорогі косметичні продукції – жирову основу замінюють продуктами переробки нафтохімічної галузі. А це свідчить про те, що не завжди крем буде доглядати та захищати руки від зовнішніх чинників – холодного повітря, хлорованої води. Такий відомий компонент, як гліцерин – хімічна речовина, яка має двояку властивість. Гліцерин, він ніби зволожує шкіру, але знову ж таки, він бере вологу із внутрішніх шарів шкіри. Гліцерин в різних своїх концентраціях має різні свойства. В основі крема он обычно создает такую пленочку или барьер, который препятствует, наоборот, высушиванию кожи или испарению влаги вместе с парафином. Експерт застерігає, не обирати крем, якщо основний компонент у складі – мінеральна олія. Вона зволожує шкіру та через деякий час знову відчуватимете сухість та стягнення. Ця олія, вона дуже шкідлива, тобто фактично це технічна олія. Але використовується в дешевих косметичних засобах. Парабіни виконують знезаражувальну дію, але в той же час це може бути справжньою отрутою для організму людини. Вони здатні накопичуватися в нирках, в інших органах людини і призводити до навіть тяжких захворювань, таких як алергічні реакції, порушення функціонування ендокринної системи, серцево-судинні захворювання. Людмила запевняє, крем для рук з якісних компонентів має термін зберігання до 12 місяців. Найкращий засіб той, який потрібно використати за 6 місяців після дати виробництва. Тому що якщо він вище, то значить антиоксидантів, консервантів там дуже велика кількість. І крім позитивного ефекту, буде велика шкода для організму. Зараз на полицях магазинів досить велика кількість кремів для рук. Оксана запевняє, хоча покупців і цікавить ціна, та в першу чергу питають, що нового з'явилося з продукції. Види новинок для увлажнення і питання. Это более те, которых вот сухие ручки, например, там очень долго водички были, и они не успели увлажнить. Больше обращать внимание на увлажнение. Питание – это когда больше обезвоженность идет, хорошее восстановление, хороший уход. Цінова політика різноманітна. Найдешевший засіб можна придбати за 6 гривень, найдорожчий – майже за 40. Експерт каже, популярним нині є крем в зручній упаковці. Есть очень хорошие, удобные средства с дозатором, не просто для того, чтобы брать в ручки, выдавливать. Придбавши засіб в магазині, перед нанесенням теж потрібно проконсультуватися у лікаря, адже ви не застраховані від алергічних реакцій. В зависимості від типу кожи, або це молода кожа, або більше вже в зрілому возрасті, в зависимості від кожних алергічних реакцій, які можуть бути індивідуальними, і якщо є якісь повреждення або заболівання на кожі, кістей рук.
Для захисту та пом'якшення шкіри рук косметичний засіб краще наносити двічі – на ніч та в день. Правильно наносити крем потрібно, прежде всього, за 15-20 хвилин до виходу на вулицю, щоб крем успів впитатися. Тож, купуючи косметичний засіб для рук, головне – звертайте увагу на дату виробництва, термін зберігання та склад. Експерти запевняють, компоненти складу йдуть у відсотковому відношенні. На першому місці стоїть компонент, якого найбільше – традиційний склад. Вода з жиром тваринного походження та рослинні олії. Ні номер, ні пароль, ні кодове слово. Жодна інформація про вашу банківську картку не має бути озвучена людині, яка зателефонувала і представилась співробітником банку. Це одна з найпопулярніших афер, за допомогою якої виманюють гроші у довірливих українців. Лише у цей один спосіб аферисти за минулий рік пограбували людей на 275 мільйонів гривень. Як працюють ця та інші шахрайські схеми, розкаже Наталя Поробоча. Вашу банківську картку заблоковано. Останнім часом такі смс-повідомлення приходять багатьом. Декому навіть телефонують. Яка картка? Що заблоковано? Я і злякалася. І вона починає мені задавати питання. Яке ваше прізвище, ім'я по батькові? Який ваш номер картки? Потім вона мене почала питати навіть моє кодове слово. Останнє запитання здалося Галині підозрілим, і вона одразу ж закінчила розмову. А заспокоївшись, зрозуміла, цих даних цілком достатньо для оплати в інтернеті. Ми всюди клієнтам стараємося донести інформацію про те, що персональні дані не можна передавати нікому. І банк ніколи не телефонує для вияснення персональних даних чи кодів, які приходять до наших клієнтів. Фішинг або спроби виманити персональні дані нині є способом номер один шахрайства із банківськими картками. Використовуючи крадені бази даних, шахраї телефонують навмання, сподіваючись натрапити на довірливих клієнтів обраної ними установи. Аби убезпечитися, пам'ятайте, надавати для перерахунку коштів завжди варто лише номер картки. Якщо до вас надійшли чи смс, чи телефонний дзвінок, чи емейл, зв'язуйтеся напряму з банком шляхом телефонування на гарячу лінію банку. Відразу ви надасте інформацію, вас проконсультують про необхідності ви здійснити блокування своїх коштів. Номер, за яким рекомендують телефонувати для з'ясування усіх питань, також багато про що скаже. У справжній банківській розсилці вказують номер гарячої лінії. Банк відправляє смски з використанням виключно одного номеру телефону, це 0800 нашого кол-центру. Однак іноді, якщо у розмові фігурує саме ваш банк, просто сказати аферистам «до побачення» недостатньо. Адже після цього можуть почати приходити смс про зняття ваших коштів. Після того, як зчитується інформація і мошенник отримує відеокода, вони роблять дублікат цієї карти і знімають наличність за границею. Часто це роблять в другому часовому поясі, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, або в Азії. Так стається через другий поширений різновид шахрайства – встановлення на банкоматах спеціальних пристроїв. Одні з них зчитують дані з карток, інші – блокують картку чи видачу готівки. Це можуть бути накладки на клавіатурі або на отвори для карток, ставки до отвору для грошей або камери, що зчитують інформацію. Зазвичай такі пристрої вони відрізняються по дизайну і вигляду від цільової структури банкомату. На них переважно є видно клей чи якісь інші засоби, так, якщо це мова йде про щитування карточки. Вони не зафіксовані. Коли вводиш код, навіть в банкоматах пишуть, рекомендують, щоб прикривати нажаття цифр рукою, да, щоб відеокамера, яка встановлена, не могла зчитати цю інформацію. Краще знімати кошти у день та бажано у відділеннях банків, або частіше розраховуватися карткою. Все ж таки не помітили стороннього пристрою і втратили картку чи гроші? У таких випадках рекомендується одразу ж телефонувати на гарячу лінію банку, причому не відходячи від банкомата. Тому що зазвичай шахраї діють моментально. Клієнт відходить, вони забирають, тому що вони боються розслідувань, приїзду служби безпеки банку. Працівники банків передають інформацію про такі події до кіберполіції. Ви також маєте право написати заяву. Як і у третьому випадку шахрайства із банківськими картками, коли поквапилися ввести дані своєї картки на сумнівній інтернет-сторінці. Натомість сайти банків завжди захищені, попереджають експерти. Всі ресурси банку є захищеними. Вони візуально
а відображаються, скажімо так, колодочкою, коли ви дивитеся в браузері електронну адресу, скажімо так, сайту чи інтернет-вебанкінгу, якщо починається посилання з англійських HTTPS, це є захищений канал, який потрібно і можна використовувати. Уникнути шахрайства через фальшиві веб-сторінки можна, встановивши ліміт на оплату в інтернеті, а також створивши для онлайн-розрахунків віртуальну карту з окремим номером. Але передусім, аби уникнути будь-яких неприємностей через шахраїв, не втрачайте пильності. У квартирі вже холодно, а опалення ще не включили. З такою проблемою зіштовхувався чи не кожен українець. Тому передбачливі люди заздалегідь обирають собі обігрівач. Як придбати прилад, який не витрачатиме багато електроенергії? Та якої потужності має бути обігрівач, аби використання не закінчилося пожежею? Дивіться далі. З настанням холодної пори всі починають готуватися до опалювального сезону. Люблю, коли тепло в квартирі, і не люблю залежати від природи і наших комунальників. Я вмикаю електроприлад, і в квартирі стає затишно. Лариса нещодавно придбала електрообігрівач. Нині киянка користується ним ввечері. Каже, досить зручний. Вмикаю десь на годину. В інструкції сказано, що можна навіть залишати вімкненим прилад вдома на декілька годин, але я цього не роблю. Мабуть, боюся, щоб не було пожежі. І дійсно, в зимовий період 90% пожеж, які виникають в приміщеннях, саме через електрообігрівачі. Експерти запевняють, масляний обігрівач посідає перше місце серед небезпечних електроприладів. Він не так безпечен для вдома, тому що він нагрівається і він дуже гарячий становиться. Тому для того, щоб збіжати ожогів, ми рекомендуємо, якщо немає діток. На сьогодні асортимент обігрівальних приладів досить широкий. Інфрачервоні, тепловентилятори та конвекторні. Та кожен вид має як переваги, так і недоліки. В квартирі потрібно постійно підтримувати тепло, наголошує експерт. Оптимальна температура нахождення людей – це 22-24 градуси. 50-70% относительна влажність воздуха. Якщо нарушаються ці параметри, становиться некомфортно. Тож користуватися ним потрібно, коли холодно, а до вімкнення опалення ще не один тиждень. Найбільш безпечні обігрівачі – саме інфрачервоні, запевняє Христина. Вони створені за принципом дії сонячного тепла. Смотря, якщо є дітки, да, то ми рекомендуємо брати інфракрасний, тому що інфракрасний він не сушить воздух. Тобто він не гріє воздух, а гріє предмет. А ось конвекторний прилад – зручний у використанні. Він пропускає через себе повітря і завдяки радіатору випускає вже тепле, але нагріває кімнату повільно. Є защита від падіння, тобто якщо перевернеться, він виключиться і у вас не буде пожару. Тепловентилятор – найбільш економний варіант. Також його можна легко переносити, адже він не громісткий. Але спати під вімкнений обігрівач буде незручно. Це дає дуже багато шуму. І таким образом, ті люди, які не крепко сплять, він їм точно не підійде. Тому що в ночне час ви його не включите, тільки в дневне. Кожен обігрівач, окрім інфрачервоного, сушить повітря, а це може позначитися на здоров'ї. Якщо знаходитися постійно в сухому приміщенні, то слизисті пересушуються. Аби уникнути сухого повітря, а заодно й алергічних реакцій, потрібно придбати ще один пристрій для щоденного використання – зволожувач повітря. Цінова політика теплових приладів досить різноманітна. Це залежить від потужності виду та виробника, запевняє продавець. Саме низький по ціні – це тепловентилятор – 250-270 гривень, да? І найвисока цінова політика – це у нас вже буде інфракрасний, там, 1800 гривень. Щоб у вашій оселі завжди панувало тепло, завдяки обігрівачам повітря, фахівці радять дотримуватися правил безпеки. Не можна накривати обігрівач різноманітними тканинами. Також не можна сушити речі на поверхні обігрівача. Діти не повинні підходити близько до електрообігрівачів, особливо, якщо вони одягнені в просторий одяг. Не використовуйте прилад у приміщенні з лакофарбами, фарбовими матеріалами, розчинниками та іншими займистими рідинами. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Вже через тиждень ще більше цікавого та корисного. Вмикайте якісне життя у середу о 20:30. Побачимось!